Это мои проблемы, минус миллион, мои проблемы. Утро начинается не с кофе. Сгорел склад на Wildberries в Электростале, где хранились наши продукты. Это уже 4-й или 5-й склад. Я уже сбился со счету даже. Мужчины, говорят, не плачут, но знаете, в данном ситуации... Здається, найбільше емоцій у росіян викликають пожежі на складах російського маркетплейса Wildberries. Після кожної такої атаки українських дронів російські продавці в соцмережах заламують руки і рахують збитки. В моей компании сегодня сгорело 54 тысячи единиц товара и убытки более чем на 30 миллионов рублей. Wildberries не будет возмещать потерянные деньги продавцов. 800 тысяч рублей мы потеряли на одной карточке. У нас их карточек было около 30. За 10 минут сгорел бизнес, который строился годами. Але хіба це важливіше, ніж удари по НПЗ, які забезпечують їхню країну пальним? Невже звичайний маркетплейс грає аж таку важливу роль для російської економіки? Чи може якийсь інтернет-магазин вплинути на здатність Росії вести війну? Пояснюємо. У 2025 році Wildberries мав понад 200 логістичних об'єктів загальною площею понад 5 мільйонів квадратних метрів. Це десь як 30 київських стадіонів Олімпійський разом з усією прилеглою територією. Або як приблизно 70 озер Синевир. Україна почала атакувати їх в липні 2026-го. Спочатку постраждав один з найбільших логістичних центрів компанії в Електросталі і склад в Котовську Тамбовської області. Протягом наступних тижнів атаки охопили Підмосков'я, Поволжя, Південь Росії, Урал, Ленінградську та Воронезьку області, а також окупований Сімферополь. Та на цьому атаки не припиняються. Ну добре, в Росії горять дуже великі склади з товарами. Хтось не отримає своє замовлення, а хтось втратить гроші. Хіба це може похитнути всю економіку? Тим більше, що Росія з 2022-го б'є по наших логістичних хабах, терміналах нової пошти, по складах епіцентру, розетки та інших. Це нам дуже шкодить, але все ж про загрозу для всієї економіки не йдеться. А на перший погляд, Wildberries – це якраз щось середнє між цими нашими компаніями, просто більшого масштабу. Чи все-таки справа тут не в об'ємах? Давайте розберемось, як саме працює Wildberries. На своєму початку, в 2000-х, це справді був звичайний інтернет-магазин одягу. Сімейна справа Тетяни Кім та її чоловіка Владислава Бакальчука. До речі, російська пропаганда подавала історію становлення компанії як ідеальний приклад підприємництва з нуля в успішній Росії. А через походження Тетяни Кім з Грозного ходили чутки про покровительство родині з боку Рамзана Кадирова. У 2015-му вже успішна компанія змінила модель. Вона перестала самостійно закуповувати і перепродавати товари і стала маркетплейсом по типу американського Амазона чи китайського Аліекспресу, тобто платформою, де інші підприємці продають свої товари. Wildberries заробляє на комісіях, рекламі та логістиці, а більшість ризиків несуть самі продавці. Після початку повномасштабної війни справи компанії різко пішли вгору. Західні бренди з Росії пішли, ціни зросли, і мільйони людей почали шукати щось дешевше, зокрема китайські аналоги. А для багатьох малих підприємців Wildberries став головним або навіть єдиним майданчиком для продажу. Аналітики прогнозували, що в 2026-му частка Wildberries на ринку онлайн-торгівлі становитиме близько 45%. А оборот компанії за 2025 становив понад 70 мільярдів доларів. 6,1 трильйона рублів. У деяких категоріях, наприклад в одязі, на Wildberries припадає чверть всіх продажів. Такі платформи дуже популярні у віддалених регіонах Росії, адже там в звичайних магазинах менший вибір і вищі ціни. Отже, Wildberries доволі успішний і великий бізнес, але він має і слабкі місця. Замість мережі невеликих об'єктів компанія побудувала кілька величезних складів.
Власне, це одна з головних відмінностей з українськими онлайн-платформами і новою поштою. До певного моменту російському маркетплейсу було зручно і вигідно, але водночас це зробило ці великі склади критично важливими. Ще до українських ударів в січні 2024-го звичайна пожежа охопила понад 100 тисяч квадратних метрів складу Wildberries в Шушарах під Петербургом. Компанії довелося виплатити продавцям близько 400 мільйонів доларів, 35 мільярдів рублів. Цікаво, що менш ніж за пару тижнів до першої атаки по Wildberries в компанії почали діяти нові правила. До форс-мажорних обставин віднесли атаки безпілотників і зазначили, що маркетплейс не зобов'язаний компенсувати продавцям втрачений товар. Навряд чи тут є якась конспірологія, що компанія знала про майбутні удари, але виходить, що вона заздалегідь переклала ризик війни на продавців. Один підприємець повідомляв, що за втрачений товар вартістю 130 тисяч рублів йому нарахували близько 3 тисяч. Іншому замість 40 тисяч запропонували 2,5. Є й інша проблема – великі борги. Компанія постійно бере кредити та використовує гроші продавців, які отримують свої кошти за продані товари з затримкою. Поки продажі постійно зростають, все працює як годинник. Але якщо оборот падає, Wildberries стає складніше розрахуватись із продавцями і з банками. За приблизними оцінками, на початку серпня українські удари пошкодили або знищили понад 1/5 частину складських площ компанії – приблизно 1 мільйон квадратних метрів. Прямі збитки аналітики оцінюють приблизно у 2,4 мільярда доларів – 200 мільярдів рублів. Лише прямі збитки Wildberries від втрати інфраструктури до середини серпня становили 147-223 мільярда рублів. А якщо врахувати демонтаж, вивезення відходів і рекультивацію територій, вони можуть сягнути 278 мільярдів рублів, підрахував для Forbes провідний аналітик дослідницького агентства Data Insight Сергій Семко. Тож не дивно, що підприємці банкрутують або залишають платформу, продажі падають, а логістика дорожчає. Wildberries, в свою чергу, втрачає комісії та рекламу, а банки ризикують не отримати назад видані кредити. Повертаючись до порівняння з нашими сервісами, Wildberries вже не виглядає просто інтернет-магазином чи службою доставки. В Україні різні функції розподілені між різними великими компаніями. Нова пошта переважно доставляє посилки, епіцентр здебільшого сам продає товари. Розетка працює і як магазин, і як маркетплейс. У Росії величезний шматок онлайн-торгівлі зав'язаний на одному вузлі. Тому удари по складах Wildberries одночасно б'ють по самому маркетплейсу, логістиці і тисячах незалежних продавців та навіть по частині російської банківської системи. Але як це може бути пов'язано з тим, що в Росії нарешті закінчаться гроші на війну? Ми ще в 2022-му чекали, що західні санкції швидко зруйнують російську економіку. Але Росія мала великі запаси грошей від продажу нафти і газу, а високі ціни на енергоносії принесли їй додаткові доходи. Ці кошти спрямували на війну, військову промисловість і набір контрактників. Таким чином, грошей в економіці ставало більше, ніж товарів і послуг. З одного боку, це підтримало зростання, але з іншого прискорило інфляцію та збільшило залежність бізнесу від кредитів. Одним із головних кредиторів став ВТБ, другий за розміром банк Росії. За оцінками аналітиків, він позичив Wildberries близько 6 мільярдів доларів, 500 мільярдів рублів. А загальний борг маркетплейсу перед банками може становити приблизно 16 мільярдів доларів. Значну частину цих кредитів треба повернути або продовжити протягом року. Але, як ми вже казали, через удари по складах Wildberries має труднощі з поверненням кредитів. Це відбувається на тлі інших банківських проблем. Росіяни забирають гроші з депозитів, банкам бракує вільних коштів, а бюджетний дефіцит зростає. Через це банкам стає складніше одночасно кредитувати бізнес і фінансувати державу через купівлю її облігацій. Виходить, що українські удари по НПЗ спричиняють дефіцит і подорожчання пального, а атаки на склади Wildberries руйнують запаси товарів і логістичні маршрути. В результаті і того, і іншого логістика дорожчає, і ціни для покупців зростають. Виникає замкнене коло самопідтримки економічної кризи. Через інфляцію Центробанк Росії тримає високі відсоткові ставки.
Компанії можуть збанкрутувати, а банки зазнати великих збитків. Щоб врятувати банки, держава друкує ще більше грошей. Це ще сильніше прискорює інфляцію, зменшує доходи населення та, головне, ускладнює фінансування війни. Чим більше проблем з грошима буде в Росії, тим менше вона зможе віддавати на війну. А це не тільки забезпечення армії всім необхідним, а також великі виплати контрактникам. Російська економіка – велика і складна система. Вона ще може лишатися стійкою навіть в стані кризи, яку викликала війна. Якщо знищити повністю якусь одну галузь, навряд чи це змусить Росію зупинитись. Тому Україна йде іншим, можна сказати, більш винахідливим шляхом. Ми б'ємо по важливих секторах, і проблеми, які через це виникають, так чи інакше поширюються на інші галузі і на всю економіку. Самі собою всі згорілі склади Wildberries не спричинять дефолт Росії, але удари по них шкодять торгівлі, прискорюють зростання цін, погіршують стан банків і зменшують доходи бюджету. Плюс разом з атаками на інші галузі Україна тисне на Росію все сильніше. І, можливо, десь з'явиться та сама критична тріщина, з якої почнеться повний колапс нашого ворога. При цьому сама Україна не має компаній з такою вагою, як Wildberries. І сфера онлайн-ретейлу не розвинена у нас настільки сильно. Ті ж Розетка чи Каста мають значно більш децентралізовану бізнес-модель, яка не потребує такої концентрації логістики. Тому наші атаки на склади вписуються в ту ж логіку, що й удари по НПЗ. Вони не закінчать війну вже завтра. Але ми робимо те, що можемо, б'ємо по найвразливіших місцях, щоб війна стала для Росії дорожчою і складнішою. Бо якщо нічого не робити, то нічого і не буде, чи не так? Дякуємо, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, коментар і підписка на канал. А з нас нові цікаві відео.